Про антикорупційний суд. Дивіться, ситуація яка. Антикорупційний суд у вигляді, який пропонують на сьогоднішній день міжнародні донори МВФ, тобто незалежний, з незалежним порядком формування, він невигідний нашій якраз такій клептократичній системі, про яку ми зараз будемо говорити. Він абсолютно невигідний, тому що вона його не може контролювати. Система повинна контролювати все, всі правоохоронні органи, суди і таке інше. Якщо буде створений такий суд, він може почати розрушати цю систему всередині. Це не панацея абсолютно від корупції, але це може бути серйозним інструментом, який може запускати антикорупційні процеси. Не більше і не менше. Він не вирішить питання корупції, тому що тут набагато серйозніше. Вам не здається, що у нас це все профановано елементарно? Так, да, воно профановано абсолютно точно. Але НАБУ, САП, все, ДБР виписали точно. Закон та, про ДБР. Всі закони ці я писав. Всі. У всіх я приймав участь. У всіх. І що? Так ви ж не даєте мені закінчити. Ну як? Я з вами просто полемізую. Що значить не даєте закінчити? Дайте я закінчу ідею, розкажу, думку, а потім задавайте питання. Жодних питань, напевно. Так от, що я вам хочу сказати. Він не є панацеєю, але він разом з тими ж самими НАБУ, які на сьогоднішній день більш-менше тримаються на плаву, да, може запускати певні процеси, які не будуть контролюватися з адміністрацією президента і президентом Порошенко, і взагалі клептократами, які є навколо нього. Це їх дуже сильно страшить. І тому я не впевнений, або скажімо так, я впевнений на 100% практично, що створити незалежний антикорупційний суд вони не дадуть. Яким чином? Різним. Навіть якщо ми сьогодні приймемо, або на початку червня приймемо закон про антикорупційний суд, точно знайдеться 45 депутатів, які подадуть конституційне подання в Конституційний суд щодо неконституційного цього закону. Найдуть привод і при голосування, найдуть привод із того, що він не може бути вищим антикорупційним судом, як спеціалізованим судом судової ланки в країні. Найдуть привід. Я абсолютно в цьому впевнений. Але такий сценарій достатньо серйозно можливий. Тому що він їм не потрібен, тому що починає розрушати цю систему всередині. Тепер що таке